І ще раз і всім доброго здоров'я. Повертаємося в прямий ефір. Це телеканал Київ. Це марафон, який називається «Карантин». Ми в прямому ефірі працюємо вже котру годину поспіль із задоволенням, даючи вам знання, інформацію, розуміння всіх процесів, що відбувається навколо нас. Один з них дав нам розуміння минулого тижня. Потім ще в понеділок ми почали говорити. А що ж студенти, які знаходяться в гуртожитках, яка в них перспектива? Почали ширитися чутки, принаймні столиці України, що студентів, які залишаються в гуртожитках, насильно силоміць намагаються виселити, повідправляти, але вони тут і вони живуть. І якраз Михайло Пилипчук, голова профспілки студентів Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка, якраз наші колеги майбутні. Пане Михайле, добрий день вам. Добрий день, вітаю в студії. А пане Михайле, наскільки сьогодні ця інформація є реальною? Як взагалі ситуація із студентами в гуртожитках? Все заспокоїлося? Як студенти знаходяться на карантині? З чим займаються? Насправді в університеті Шевченка, власне, в інституті журналістики, насильного виселення з гуртожитків не було. Рішення про виселення або покидання гуртожитку було рекомендаційним. Станом на сьогодні лишилося всього 50 студентів в гуртожитку. Це сироти, внутрішньопереміщені особи або студенти, які працюють. А було, пане Михайло? Було скільки? Було 165. Так. На початку, коли почався карантин, було подано 165 заявок. Але було рекомендаційне рішення, і студенти, власне, поїхали або своїм транспортом, Це дуже важливо. Тобто, а по Києву ситуацію ви володієте, ну, плюс-мінус? Якби все спокійно? Насправді ні, але чув, що були ситуації, де виселяли. Ну, у нас, принаймні, в інституті нашому гуртожитку такій ситуації не було. Дякую, Михайло. Додам, що, власне, університет Шевченка також скасував усі масові заходи ще до введення карантину, а зараз гуртожитку посилюють його, і от така от ситуація. А як вчаться як? Чи не вчаться? Є, а вчаться? Ні, є, заочне, може, якийсь віртуальний? Так, дистанційно, через класрум проходить навчання. О, все, Сережа. Пане Михайле, тобто виходить так, що рекомендація була залишити гуртожиток, і ви сказали, так, 50 людей залишилося, 50 студентів, в основному, ну там, так, з інших міст. А якби залишилося більше, тобто ніхто ж не виганяв би тих людей, які, от цікаво зрозуміти. Ви запевняють в адміністрації, і, власне, я думаю, що ніхто нікого не виганяв, залишилося тільки ті, кому це необхідно було. Зрозуміло. Власне, ніхто нікого не виганяв нас. Дякуємо, пане Михайло. Да, Михайло Пилипчук, голова профспілки студентів Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Нас готуємося до наступного включення. Я тільки хотів сказати, що закрити Київ на в'їзд і виїзд. Оце, що ми вангували з тобою на початку, Даймарина, і на початку ефіру. Мер Києва Віталій Кличко. От є офіційна, не виключає, що, можливо, доведеться запровадити жорсткіші заходи і закрити столицю для будь-якого автотранспорту. І максимально обмежити пересування містом як для автомобілів, так і жителів столиці взагалі. Але якщо ситуація в Києві буде погіршуватися, ми маємо пряму мову від очільника міста. Прошу слово, пане Віталію. Сьогодні багато чого залежить від киян, в першу чергу. Якщо вони будуть виконувати правила обмежень, то загострення ситуації сьогодні можна ще уникнути. Власне, як посперечатися, скільки включень, скільки на різних каналах, скільки в YouTube-каналах є включень психологів і фахівців з-за кордону, які просто, ну, я не знаю, наскільки наполегливо, ніколи не чув я ці тези, які просто так от дивляться в очі, да, от просто з цих екранів, говорять, да будьте ж ви вдома, да не ганяйте ви, не їдьте. Ну, в принципі, Сережа, після оце циркулювання, да, оцей трафік. По місту треба з цим щось робити, звичайно. В Google-картах по Києву можете побачити червоні лінії, які символізують наявність великої кількості автотранспорту. Спокійно, зранку і вдень і вечір. Я тобі так привідкрию лаштунки. Теж є червоні лінії. Знаєш, такі от жовті стрічечки. У нас в магазині жовті, так. Ні, так я тобі скажу зараз. Соціальні лінії. Я скажу. Натягнуті червоні лінії.
Але ці червоні лінії, відверто кажучи, ну вони, ну я зараз як стану, то мене не покажуть, але принаймні метр 85, метр 90. Тобто не всі бачать. Да, тобто ти йдеш через цю червону лінію, ти так її проходиш і під нею так ходиш там і думаєш, це червона лінія чи не червона? Тому, так, знаєш, червона лінія... Після переходу на роботу з-під лінії. Да. А з дому, якщо можна, давайте в Сполучені Штати вас запрошу зараз. Якраз через пандемію коронавірусу офісні співробітники починають в середньому працювати на 2 години довше, ніж на тій же роботі в офісі. Вдома мається на увазі. Про це якраз Bloomberg повідомляє з посиланням на дослідження компанії NordVPN. Так. В Сполучених Штатах співробітники в середньому додали до свого робочого дня по 3 години. Збільшивши робочий час майже на 40%. У європейських країнах Британії, Франції, Іспанії, а також Канаді робочий день продовжився в середньому на 2 години. Багато людей розпочинають роботу раніше, ніж зазвичай. За даними тієї ж компанії, більш ранній початок робочого дня може бути пов'язаний з відсутністю необхідності добиратися до офісу. От вам і вигода безпосередньо з цієї історії. І я знаю, ти зараз розпочнеш, чи Марина, розмову з паном Ігорем Голубакою. Скажу, що з 24 березня українських туристів не випускатимуть з країни. Таке рішення прийнято Кабінетом міністрів на позачерговому засіданні 23 березня. Також Кабмін вирішив закрити всі аеропорти, окрім Борисполя. В Україну за добу повернулося 10 тисяч громадян, а напередодні із Перемишля, із Риги потягом до України приїхало понад 1200 українців. Знову ж таки, Ігор Голубаха, він є головою Всеукраїнської асоціації туристичних операторів. Зараз з нами на зв'язку. Пане Ігорю, доброго дня, як ви нас чуєте? Доброго дня, чую. Пане Ігорю, ну давайте ми спочатку якби про туристичну сферу так от поставлю вам запитання. Які збитки взагалі і в які, ну давайте ми ж говоримо про столицю, ми говоримо про Україну. Все ж таки, яких збитків зазнає і Україна, і столиця, зокрема, з огляду на те, що завжди на туристів робився ну неабиякий акцент і давайте... Що тут, як кажуть, далеко ходити, непогані вони гроші сюди привозили. З огляду на нашу непросту економічну і фінансову ситуацію. Прошу, будь ласка. Ну, давайте будемо казати, якщо точно знати відсотки, потім і всі гроші, але ну, це незвичайна для всього світу ситуація, тому збитки будуть дуже великі, особливо для туристичних місць. Це сказала і навіть всемірна організація чи всемірна рада по туризму та подорожам. І саме тому, мабуть, в тому числі і київський бізнес, я маю на увазі, який пов'язаний з туризмом, готелі, хостели, інші засоби розміщення, турагенти, туроператори, екскурсоводи, вони всі, безумовно, зараз простаєвають. Безумовно, туризм зупинився, і ми, я маю на увазі громадські об'єднання, які фахово працюють на цьому ринку, ну, звертаємо на це увагу, в тому числі і наше керівництво держави, тому що ну, бізнес на грані дуже великих колапсів, і збитки можуть бути дуже великі. Підприємства можуть зриватися, люди будуть звільнятися. Пане Ігоре, це Василь Клопчук, добрий вечір. В цьому контексті от заборонив сьогодні Кабінет міністрів виїзд туристів наших на зовнішні ринки, з одного боку. З іншого боку, ми згадували лозунг «Новий у поляків – свій до свого по своє». Різні є з третьої сторони варіанти по проходженню цього коронавірусу, епідемії, карантину і так далі. Ваше відчуття в цьому році, чи буде виїзний сезон для туризму? Ну, мені дуже хотілося, щоб він відбувся. Ще з одного боку, з іншого боку, не менш. І внутрішній український туризм має теж шанс на те, що він відновиться. І люди почнуть подорожувати спочатку, можливо, і по країні. Дай Боже, щоб у нас все закінчилося, і все гарно, і всі ці зони, які зараз, в яких зараз концентрований вірус, вони були очищені і стали доступні для туристів. Тому що ну, бажання подорожувати, воно вже, знаєте, у людей звичка з'явилася. Та, навіть на квітневі свята деякі зараз такі шалені, все ж таки голови збираються, думають, що ж робити. Тури?
ну, не продають, але звертаються, консультуються з турагентами, з туроператорами. Так, там вихідний план, це нормально, життя продовжується. Тобто тут навпаки треба плюс поставити. Пане Ігорі, то дивіться, який момент. Я зачеплюсь за вашу відповідь, вірніше, вашу реакцію, коли ви сказали, ну, мені б дуже хотілося, ну, абсолютно логічна відповідь, тому що хто ж знає, що буде через місяць. Хотілося б вірити в краще, це логічно. А ви сказали, коли все, щоб закінчилося. От як зрозуміти, що все закінчилося? Це відсутність або скасування карантину. Тоді хочеться зрозуміти. Карантин... Вась, ну дай я фахівця запитаю. Карантин буде скасовано. Наступного ж дня все продовжиться в такому ж річищі, в якому продовжувалося. Чи коли будуть дані від Всесвітньої організації охорони здоров'я, що це вже не пандемія і не епізодія, а вже йде все на спад, скажімо. Як нам, принаймні, зрозуміти оцю точку, щоб ми чітко усвідомили для себе, що дійсно все нормально пронесло, і ми далі продовжуємо жити звичним життям? Прошу, будь ласка. Ну, я думаю, що ми всі з вами вже далі не будемо продовжувати звичним життям. Воно, по крайній мірі, буде у нас, ну, ми будемо все більше і більше уваги в своєму подальшому житті звертати на санітарію, на чистоту і на захищення самого себе. Це одне діло. Друге діло, ніхто не може, ну я не думаю, що навіть є академіки чи дуже визнатні вчені, які вам скажуть, на який час, яка буде динаміка цього процесу. Або до його підходження до пікової дати, коли буде найбільш масове зараження людей в тому чи іншому місті. І така ж динаміка не зрозуміла, наскільки за часом буде йти на спад після переходу пікової точки. Саме тому, мабуть, ми з вами, я так думаю, що всі зрозуміємо, дивлячись на ті країни, які йдуть попереду нас, це, по-перше, і Китай, і та ж Італія, які відчули першу хвилю дуже великого, скажімо так, впливу коронавірусу. І дивлячись на динаміку за ними, якщо ми будемо всі разом виконувати, скажімо так, вимоги карантину, ми тим самим будемо приближувати його раніше закінчення. Пане Ігоре, ви давно працюєте в ринку і знаєте точно правила обставини. Звісно, що туризму без там рішення, як Сергій зазначив, Всесвітньої організації охорони здоров'я, з одного боку, рішення урядів тих чи інших там країн і так далі. А в комерційному плані, бо знаєте, люди в нас раннє бронірування дуже люблять. Ми там думаємо, там липень, серпень, гіпотетично. На півроку точно. Так, ціни, як будуть, на вашу думку, себе почувати, це не вангування. От би за правилами ринку, вони трошки просядять, вони сильно просядуть, чи нічого не зміниться? Ну, якщо все буде окей. Знаєте, туризм, як галузь, яка найбільше постраждала в цьому плані від подій, які відбулися, я думаю, що і правила, і бронювання, правила встановлення ціни, вони будуть кардинально змінені. Тому що, ну, не може бути такого, щоб відразу там по свистку чи по щелчку люди все кинули, достали останні гроші, якщо в них не залишилося, побіжали за любу ціну купувати подорожі. Я думаю, що буде гібкий підход. Як зараз у більшості туроператорів, які пропонують там депозити, залишення грошей раніше заплачених на депозитах, зраховуючи їх і фіксуючи ціну тієї ж поїздки, і або перебронювуючи на інші країни з певними теж пільгами, промоціями, промоційними цінами для того, щоб люди, скажімо так, залишилися бажання подорожувати для того, щоб ми якомога м'якше вийшли з цієї ситуації. Пане Ігорю, розповідав мені колись один таксист, коли я дізнався, що в нього ціна на проїзд там разів там в три, як мінімум, вище, ніж в інших. І я коли з подивом запитав, а в чому ж тут сенс, він говорить, ну добре, я там посиджу до вечора, але вже хтось як зловиться, як з'явиться, то я вже там відіб'ю все, що я б оце от крутився, мотався. З іншого боку, ви правильно сказали, ніхто зразу наступного дня і не побіжить. Тому, очевидно, може вималюватися така тенденція, що хотіли би туроператори ціни би збільшити, але все ж залежить від попиту, все ж залежить від кількості.
А в збиток собі ніхто працювати не захоче. Да просто працювати захочуть. Тому, можливо, ціни залишаться на тому ж рівні, на якому були до цього всього. Як ви вважаєте? Я думаю, що може бути навіть нижче, але... Навіть нижче, бачите? Туризм – це така галузь, яка дуже висококонкурентна. І тут... Тут немає можливості комусь мати якусь, знаєте, монопольку, от тільки до мене ви прийдете, і тільки в мене ви нікуди відправитесь. Саме тому, мабуть, напередодні того, що відбулося, я маю на увазі цих пандемій, епідемій, досить низькі ціни були на відвідування, там, на відпочинок в Єгипті, тому що був низький сезон, і за високої конкуренції туроператори хотіли якось там в себе отримати якісь доходи невеличкі, хоча тому що програми таке інше. Дякуємо, пане Ігоре. Ігор Голубаха, голова Всеукраїнської асоціації туристичних операторів, якраз прокурор Одеської області, якраз привіз з Єгипту і зараз знаходиться на карантині. 151 українець за кордоном на карантині, так, для загального розвитку. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ. За даними дипломатів, більше половини з них у Польщі. А ще українці відбувають карантини в Австралії, Бразилії, Катарі, Молдові. 21 українець лікується від COVID-19 в Німеччині, Домінікані, Омані, шестеро одужали, троє померли. Тепер Іспанія в нас виходить на перший план на грані колапсу. Іспанія, як не жалко про це говорити, епідемія COVID-19 розповсюджується в Іспанії набагато ширша, ніж в Італії. За останню добу там зафіксували 6674 нових випадки інфікування і 462 смерті. Це найбільший показник з початку епідемії. Ми, до речі, якщо пам'ятаєте, четвер спілкувалися з паном Володимиром з Іспанії, каже, абсолютно такий, ну, якби Іспанія, Південь, да. От мають вони результат. Дякуємо. Тепер Париж, якщо можна, давайте поміняємо трошки на північ поїдемо. В передмісті Парижу від коронавірусу помер відомий джазовий саксофоніст Ману Дебанго. Йому було 86 років. Світову популярність йому принесла композиція «Соу Макоса», представлена в 1972 році. І ще такий от варіант. Сполучені Штати не один раз згадувані нами тут по ходу ефіру. Центр Манхеттен. Замість літніх спорткарів лікарняні ліжка. В Нью-Йорку виставковий центр на Манхеттені переобладнають одразу в 4 госпіталі через епідемію коронавірусу. Вони зможуть прийняти до 1000 пацієнтів одночасно. Нині Нью-Йорк один із світових лідерів, і ми це говорили сьогодні, за кількістю інфікованих COVID-19. Минулої доби там виявили майже 6 тисяч недужих. Тим часом Дональд Трамп планує наступного тижня скасувати всі обмежувальні заходи, що запровадили на час карантину. Президент Сполучених Штатів заявив, от це пряма цитата, «Америка знову і скоро буде відкрита для бізнесу. Ми не дозволимо перетворити це в довготривалу фінансову проблему». Ну і до знову ж таки інформація цікава. Прошу, Марта. На продовження просто теми Сполучених Штатів підписали документ про розгортання Національної гвардії в Штатах Нью-Йорк, про який вже згадували, Каліфорнія і Вашингтон, для боротьби з коронавірусом. Про це заявив, знову ж таки, Дональд Трамп в Білому домі в неділю. Але він уточнює про те, що введення воєнного стану в країні мова не йде. Підрозділи Національної гвардії, що розгортаються в Каліфорнії, Нью-Йорку і Вашингтоні, будуть перебувати в підпорядкуванні губернаторів цих штатів, а не федерального уряду. До речі, на запитання до Дональда Трампа, а що робити? Всі ж розуміють, що багато неофіційних представників, скажімо так, проживають на території Сполучених Штатів Америки, нелегалів, як то кажуть. Що робити їм, якщо вони відчувають певні симптоми? Чи можуть вони звернутися до медичних установ, щоб потім їх не відправили в свої країни? Він сказав, спокійно, всі звертайтеся, неважливо, чи є у вас, там вид на, чи є у вас можливість споживати, проживати офіційно в країні, чи немає. Ми, до речі, і знову ж таки, про туризм і про те, що люди навіть зараз вже планують свої поїздки в майбутньому. Я знаю, що в Вашингтоні зараз цвітіння сакур. І є частина американців, які кажуть про те, що нам все одно, ми, власне, в масочках, ми на відстані 1.5 метра, але ми насолоджуємося цвітінням сакур. От що
щодо нам все одно. Люди взагалі цікаві істоти. І, очевидно, так враження складається, що поки грім не вдарить, то точно ніхто. Ніхто. От є інформація, да, британці да, ігнорують жорсткий карантин. Метро Лондона переповнено да, людьми. Транспортна профспілка Великобританії закликала нас на великих станціях, да, лондонські підземки, розташувати поліціянтів, щоб вони, власне, регулювали оцю перенасиченість. Ну, очевидно, регулювали у відповідний абсолютно логічний спосіб, і незважаючи да, на вимогу влади залишатися за можливістю вдома, жителі, мешканці да, британської столиці активно користуються лондонським метро. Шановні колеги, вдома, а ні, ми поїдемо. А є вже на зв'язку на Вашингтон? Ну, поки що певно, що немає Вашингтону на зв'язку. Є, вже є. О, вже тоді є, в нас правда. Якраз є можливість поспілкуватися з жителем якраз Вашингтону. Євген Ворніков зараз з нами на прямому зв'язку. Добрий день, доброго ранку, я так розумію, у вас, пане Євгене, зараз в Вашингтоні. Ми бачимо, що ви без маски, тобто гуляєте містом, тобто ніяких карантинних обмежень у вас, я так розумію, в місті немає. Всім привіт. Вітаємо. Таких больших обмежень нету. Просят по возможності знаходитися вдома, ну, наприклад, метро працює. Школи закрили, університети. Всі онлайн займаються. Ученики. Але я так розумію, що ніякі маски желаючи носять, ну так, щоб всі підряд. Ні. В моєму домі, де я живу, 7 чоловік, маленька така общежитие, ніхто маски не носить. Так, пожелання всі. Щодо магазинів, скажіть, будь ласка, ми бачили дуже багато різних відео, де безпосередньо і в Нью-Йорку, в тому числі, щодо Вашингтону, не знаю, ви зараз скажете, полиці магазинів спорожнілі, там просто кілометрові черги для того, щоб потрапити до супермаркетів і купити там і будь-які продукти харчування. Як, що стосується вашого міста? І взагалі уточніть, Вашингтон безпосередньо чи якесь чи передмістя столиці? Ні, я в пригороді живу, Вашингтона, але я кожен день, можу сказати, ну, в період карантину їздив на велосипеді в Вашингтон. Ну, це Мериленд, так? Да? Много... Мериленд, так, да, Роквілл, це пригород. Зносиш Вашингтон. В магазинах є продукти, ніякого нету дефіциту. Ну, видно, будинки не віджили. Перше время, пару тижнів назад, люди кинулись за продуктами, очереди были большие, смели, уже как смешно говорить, туалетную бумагу и все остальное. Да, туалетную спитай свой улюбленный момент, пов'язаний, що таке цей набір джентльменський для американців. Ну, Вась, ну це воно ж треба... Цікаво, да, будь ласка. Новина, щоб новизна була кожного нашого фірму. Алкоголь. Ми разу говорили про туалетну. В алкогольному магазині було теж большой ажиотаж, что было для меня удивительно. Зброя? Может... Да, там писали про то, что скуповывали там по повній программе. Может, в Тексасе? Мой друг говорит, что заходил, что пустые полки. Я не был лично. Ну, мой сосед заходил, хотел купить каких-то патронов себе, так, во дворе пострелять. Пострелять? Да. Сказал, что нету. Пане Евгене, два моменти, якщо ваша ласка. По-перше, так. Чому такий попит навіть в Америці, в Вашингтоні, на туалетний папір? От тут дивно, да? Що люди після того, як зброярські магазини обнесли, ну купили, я ж не жаргоном, да, то вони що, перелякалися чи можуть перелякатися, що туалетний папір треба? І просто правильно мене зрозумійте, суто з точки зору цікавості, а чого ви не вдома зараз? Ясно. Потому что я питание люблю активный образ жизни, я занимаюсь спортом всю жизнь, и я, для меня это... Ну вот тебе и ответ на питание. Я вам скажу, что велосипедные дорожки очень... Когда вот сейчас вот пасмурно, но вот буквально всю неделю предыдущую было очень солнечно, и все велосипедные дорожки были забиты.
Ну, на расстоянии таком допустимом все ездили, но многие продолжают заниматься спортом, ходят, бегают, играют в теннис. Пане Євгене, останнє запитання з приводу, чи відправляють людей за свій рахунок? І знову ж таки, ми чули інформацію про те, що, мовляв, жителям Сполучених Штатів Америки обіцяють виплатити, спочатку говорили про цифру в $1000, а потім нібито як 3500, я навіть таку цифру чула, так, що, мовляв, от на період карантину, якщо ви залишаєтесь без роботи, то ми вам допоможемо. Ви про це щось чули, вам щось обіцяли? Слышал, что будет 1000 каждому взрослому, 500 ребенку. В реальности еще этого никто не присылал эти деньги. Я слышал, что были времена, что присылали домой чек на почту, по почте. Но еще никто ничего не прислал. Ну, краще попереду, краще, звичайно, попереду. Ми вам дуже дякуємо. Ми вам бажаємо... Друзі продовжують працювати. Ми вам бажаємо здоров'я, бережіть себе, звичайно. Дякуємо вам щиро, пане Євгене. Дякуємо. Нагадаємо, що... Ми за вами переживаємо, не болейте. Бачите, за нами також стежать і хвилюються. Хвилі телеканалу «Київ» якраз. Навіть в Вашингтоні. Євген Ворніков, житель Сполучених Штатів Америки, Вашингтон, ну, щодо розповів от таку от... Спокійну ситуацію. Дякуємо, шановні, що провели цей час разом з нами. Ми залишаємося в контексті, ми ж не прощаємося, пане Сергію. Та не збиралися, в принципі. Ну, то, будь ласка, скажіть, що ми зустрінемося. Шановні друзі, да, ми зустрінемося буквально через невеличкий час. Будемо з вами, будемо ділитися оперативною інформацією, будемо під'єднувати до нас експертів з різних сфер і аналізувати глибоко, якомога глибше, як ми можемо, ситуацію, яку ми називаємо карантин і коронавірус. Будьте з нами, з телеканалом «Київ». Все буде «Київ», зустрінемось.